Центр досконалості запрацював у Тернополі. Він діє у психоневрологічній лікарні. Його сьогодні презентував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, центри стануть базами для навчання фахівців реабілітації, зокрема мультидисциплінарних реабілітаційних команд. До них, наприклад, входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, фізичні терапевти. Тернопільщина серед шести областей, у яких віднині працюватимуть центри досконалості. На базі це відділень реабілітації або центрів реабілітації для того, щоб приїжджали всі команди, які сьогодні мають нових спеціалістів, які прийшли після закінчення вищого навчального або спеціалізованого закладу. Люди, які працюють, але хочуть здобувати досвід і не знали, де це можна зробити. Саме на базі цих закладів можна здобувати новий досвід, підходячи, проводячи і реабілітацію, спілкуючись з колегами. Членів мультидисциплінарних команд цих центрів досконалості це будуть перші, кого ми вивозимо за межі нашої країни, або тих, кого ми привозимо за меж нашої країни в Україну. До Тернополя приїхали представники лікарень з Вінниці, Дніпра, Києва, Івано-Франківська та Ужгорода, в яких також працюватимуть центри досконалості. Разом з міністром охорони здоров'я вони підписали меморандум про відкриття центрів. Серед лікарів – директорка Дніпровської міської клінічної лікарні номер 4 Наталя Бут. На сьогодні нас 46 чоловік, ми лікуємо понад 1000 пацієнтів. 2022-2023 роки – це 80% військові пацієнти, ми є прифронтовим містом. І на сьогодні ми в планах собі ставимо ще добудувати ще мінімум 20 ліжок, тому що є пацієнти з інсультами, їх треба теж реабілітувати з першого дня. Тому я хочу сказати, ми вже навчили за останні 2 роки 9 команд. 9 команд із різних областей. Завідувач відділення гострої дитячої реабілітації Охматдиту Павло Андрієв каже, в їхньому закладі працюють дві мультидисциплінарні команди. Вони мають досвід навчання за кордоном. Він розповів, які можливості для лікарні дасть створення центру досконалості. Перш за все, це дасть можливість навчати інших фахівців, тому що в Україні потрібно розвивати реабілітацію, сучасні методи реабілітації, які є ефективними, і для того, щоб відходити від старих недійсних стандартів. Загалом в Україні є 198 лікарень, у яких мають запрацювати реабілітаційні відділення на 30-60 ліжок у кожному, розповів Віктор Ляшко. За його словами, фінансуватимуться вони з державного бюджету та за гроші партнерів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.